Прем'єра на ICTV. Країна професійних махінаторів. Як слуги народні декларують сумнівні мільйони? Це моя частина спадщини, це частково те, що батьки продали майно. Так і звичайні українці під матрацами долари тримають, а від держави субсидію жебрають. Правила ігри. Государство обманує людей, люди обманують государство. Професія безробітний. Більше, ніж правда. Понеділок, 20:20, ICTV.